Hello, my dear fifth graders, I'm so glad to see you again. Рада вас знову вітати на своїх уроках англійської мови за підручником Alan Eswit англійська мова, 5 клас. І так, сьогодні ми з вами, як я обіцяла в попередньому занятті, буде урок 10 на відеоуроці на нашому Lesson 10 Easter Baskets. Будемо говорити про Великдень. І так, працюватимемо на сторінці 179 сьогодні та 180. І, в принципі, це вже останній урок за цією темою. Ну, і там залишиться у нас ще extensive reading, так, читання, урок читання у цій темі. Окей. І так, task 1, read and complete the text with the prepositions from the box given below. У нас є табличка, нам потрібно прочитати цей текст і підставити пропущені прийменники. І так, прийменники of багато повторюються before, in, on, into, out, until до того часу. Дивимося зараз. І так, пише Ken, хлопчик Ken, so he is 11 years old and he is from New Mexico. Окей, тобто це навіть не українець, він пише, це іноземець. On the day, в день, з днями тижня завжди використовується on прийменник. On the day before Christmas, перед Різдвом, before Easter, we get out, ми достаємо, ну, дістаємо, так, там звідкись наші out, our Easter baskets and plastic milk cartons decorated to look like rabbits. І пластикові буквально пачки, так, з молока, декоруємо, прикрашаємо, щоб вони виглядали як кролики. When all the baskets are set on the table, коли усі вже кошики стоять на столі, we get the bags. Ми починаємо діставати ще bags, get out, знову ж таки. Діставати сумки, які наповнені of Easter sweets we bought, пасхальних і великодніх солодощів, які ми придбали. Then we stand in a line, потім ми стоїмо в лінію. Each person takes a bag of sweets. Кожна людина бере цю сумку з солодощами and puts a sweet into. Yes. І кладе якийсь солодку річ до кошику. Into each basket until all the bags are empty. До того часу, усі кошики будуть пустими. The next day we deliver the baskets to our friends and neighbors. На наступний день ми відправляємо усі наші кошики нашим друзям і родичам. Окей, прочитаємо ще раз цей текст. On the day before Easter, we get out our Easter baskets and plastic milk cartons decorated to look like rabbits. When all the baskets are set on the table, we get out the bags of Easter sweets and we bought. Then we stand in a line, each person takes a bag of sweets and puts a sweet into each basket until all the bags are empty. The next day we deliver the baskets to our friends and neighbors. Ну, така ось цікава традиція святкування Великодня у Кевіна. Окей, so write questions to get more information. Поставте питання, аби дізнатися більше інформації якоїсь. І так, Peter and Sue invited their friends to the tea party. Peter і Sue запросили своїх друзів на чайну вечірку. Who did? Кого запросили? Так, можна поставити питання. Who did Peter and Sue invite to the tea party? Окей, кого запросили? Тобто ми поставили питання до their friends. Тобто ми their friends, як ви бачите, не пишемо вже в питанні, тому що про нього ставимо питання. Далі. People of different countries have their own traditions. People of what? Yes, countries have their own traditions. Або так можна поставити питання. Давайте запишемо його.
Я тут його напишу. What traditions do people of different countries, do people of different countries have, все. What traditions do people of different countries have? Так, це у нас було питання на перше. Так, і третє. Ukrainians celebrate Easter on April or in May. So, when do Ukrainians celebrate Easter? Yes, when do Ukrainians? When do Ukrainians celebrate Easter? When do Ukrainians celebrate Easter? So, Ukrainians celebrate Easter in April or in May? Отже, ми поставили питання до цих речень. Task 3. Вправа третя. Put the verbs in brackets into the past simple tense. Отже, з past simple ми вже з вами зустрічалися на попередньому занятті, коли ми писали текст, читали текст про те, як дівчинка святкувала ось, 2 роки тому, да? The Christmas present. Різдвяний подарунок. Ми говорили з вами, що якщо дієслово правильне, то у минулому часі закінчення і дії. Якщо дієслово неправильне, то у минулому часі треба згадувати другу форму, так? І так, Susan, to get many postcards on St. Valentine's Day. Дієслово get неправильне, друга форма буде got. Susan отримала багато листівок на День Святого Валентина. They invite. Дивіться, invite. Правильне дієслово, тому додаємо закінчення ed. Навіть не ed, а просто літеру d. Чому закінчення d? Та тому, що у нас вже слово invite закінчується на літеру i. Окей. Отже, вони запросили багато гостей на свою вечірку. Останнього тижня. Минулого тижня. The pupils of our school. Знову ж таки, додаємо просто закінчення ed. Вираз to ми закреслимо, а до слова decorate додаємо закінчення d. Decorated the school assembly hall with balloons yesterday. Учні нашого класу прикрасили шкільний актовий зал кульками вчора. Далі, Steve and Alex already drew, намалювали вже. Також to закреслюємо. Слово draw. Drew. Це неправильне дієслово. Drew a wall newspaper to greet their teachers on New Year's Day. Steve and Alex вже малювали стінгазету, аби привітати своїх вчителів з днем нового року. З новим роком. Our class made. Без ту вже пишемо made. Made – це правильне дієслово. Made – це друга форма. У минулому часі – made. Wonderful decorations last month. Наш клас зробив прикраси минулого місяця. І останнє. We sent. Слово send – неправильне дієслово. Друга колоночка неправильних дієслів. Знаходимо вираз send. Його варіант. Sent Easter postcards to our relatives 2 days ago. Ми відправили великодні листівки нашим родичам 2 дні тому. Ну, ось у нас як виглядають неправильні дієслова, табличка неправильних дієслів. Перша форма, початкова форма мається на увазі. А друга форма – це минулий час, past simple. Ось саме друга колоночка вам потрібна. Ну, наприклад, ось ми з вами слово send, так, тільки що робили, підставляли в текст. Send – початкова форма, send – друга форма, минулий час, надсилати. Варто таку табличку неправильних дієслів завантажити собі, роздрукувати або переписати і вчити. Вчити, тому що це дуже-дуже важливе. До кінця 11 класу і навіть далі, якщо ви будете вчити англійську мову, така табличка вам знадобиться. Переходимо до вправи 4, сторінка 180. Conversation Lab. So, speaking class, talk about the holiday you've celebrated this year. Розкажи про те свято, яке ти вже святкував у цьому році.
І так, St. Valentine's Day is really great. It's a joyful holiday. День Святого Валентина справді чудовий, це гарне свято, так. We celebrated it on the 14th of February. Ми його вже відзначили 14 лютого. I gave presents and Valentine's cards. Я дарував подарунки і валентинки. We also ate a cake in the shape of a heart for dessert. So, також ми їли тортик у вигляді серця на десерт. Ну, розкажи про будь-яке інше свято. So, I can tell you about Easter. So, Easter Day is really great. It's a very it's my favorite holiday. So, and we celebrated it on the 24th of April this year. And we didn't bake Easter cakes this year, and we didn't go to church, but we gave presents to each other, yes, and we also ate Easter cake we bought in the shop. Окей, розкажи про це свято, яке вже минуло у тебе у цьому році, використовуючи минулий час. Тобто це найголовніше, ви використовували ви минулий час. Далі, права п'ята, сторінка 180. Нам потрібно що зробити тепер? Прочитати цей текст «A holiday mistake» і підставити пропущені слова до цього тексту. І так, слова у нас. Календар, робота, здивувати, сьогодні, сніданок, beautiful, прекрасний, школа, на вулиці, sad, сумний, teacher, вчитель, bed, ліжко, ну, мабуть, go to bed буде вираз, holidays, свята. Отже, якась помилка відбулася. «A holiday mistake». Miss Allison got out of her bed and looked outside. Miss Allison підвелася з ліжка і подивилася на вулицю. Ой, sorry. Треба переставити. Bed and looked outside. Подивилася зовні, що там відбувається. What a... Який прекрасний день. What a beautiful day, вона сказала. What a beautiful day. So, she made her bed and cooked a large... Що вона приготувала зранку? Ну, звичайно, breakfast. Вона заправила ліжко і приготувала чудовий великий сніданок. Then she went to where she worked as. Потім вона пішла куди? До школи. To school. Where she worked as a teacher. Де вона працювала? Вчителем. Окей, половину зробили. To her surprise, на її... Здивування. To her surprise, no one was there. Нікого не було там. Miss Allison felt sad because... Так, отже, Miss Allison почувала себе, ну, була сумною, because now there would be no work to do all day. Тому що сьогодні, ну, вона нічого не зможе робити. I wonder why work's not on today, she thought. Я дивуюся, чому сьогодні ми не працюємо. І потім що? But when she got home, she looked. Вона подивилася на свій календар. Календар. Окей. Вона прийшла додому, подивилася на календар. Those were Christmas holidays. Це ж були різдвяні канікули. Ну, ось такий вчитель. Запрацювалася, так? Що забула про свята. So, that's all for today. На цьому це все. Сьогодні ми з вами говорили про Easter, про Великдень, позгадували з вами минулий час, past simple tense, ну і прочитали чудову історію Holiday Mistake і попрактикувалися з нашим vocabulary, з нашим запасом. Також я вам показала неправильні дієслова, список неправильних дієслів. Введіть просто у пошуку, кому це потрібно. Ну, в принципі, це потрібно всім, але хто ж у нас зацікавлений? Будь ласка, вчіть неправильні дієслова, вони дуже важливі у вивченні англійської мови. Ви з цим будете постійно спіткатися і у наступних класах, до 11 класу. А хто буде далі вчитися і складати іспити, ще в університеті навчаючись, або в коледжі, в технікумі, це вам знадобиться, я вам говорю. Окей, so that's all for today. На наступному уроці що ми з вами? Читаємо, да? Читаємо про Mrs. Bear's Valentine. Про валентинку Mrs. Bear. Mrs. Ведмедиці. Ну, на сьогодні я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Goodbye. See you soon.